Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку, моя люба родина. Всі, хто мене дивляться, я вас сприймаю тільки так, тому що ми всі живемо у сні, і тут немає нікого, окрім нас. Тож ви створили мене, я вам повинна щось сказати. Колісниця. Зразу зі мною починає Таро розмовляти. Колісниця, ваше особисте життя в березні – це рух вперед. Причому ви будете рухатись за своїми цілями. Ви не будете споглядати на Машу, на Васю, хто там ще вам повинен щось сказати, або дати якийсь знак «давай вперед», або «все, давай одна, я не з тобою». Тож, а чому світло не включила на камері? Так, тож ви не будете чекати. Колісниця – це рух вперед. У когось, до речі, це переїзд може бути. Напишіть мені, хто планує, або потім, коли поїдете, так, ану, вибачте, ох, або потім, коли поїдете, що ж так на ніс чухається, прийдеться випити. Ви знаєте, я вже не п'ю спиртне, ой, дуже багато часу. А коли я? Я навіть на Новий рік не пила спиртне. Угу. Так. В цьому році ще ні разу не пила. Угу. Така думаю, правда чи ні? Правда. І так, я поки помішую ваше особисте життя, нагадую всім, мене звати Ханна. Мені 51 рік, подивіться, я тут без нічого. До чого я це кажу? Я це кажу до того, що я людина, яка вийшла з матричних програм, яка живе в потоці Бога, і ви також це можете зробити. І це поток Бога, це не про релігію взагалі, бо Бог живе в кожному з нас. Добирайтесь в мою групу Telegram, я там розказую про це дуже докладно. Тож, я таролог, але я використовую таро з точки зору сиферотики і з точки зору пізнання побудови цього світу. Якщо ви вважаєте, що ваша доля передбачена, можете виходити зразу, бо я вам не підійду. Якщо ви шукаєте, хто вас пожаліє і скаже, моя ти люба, моя ти нещасна, ти так багато страждала, і тепер тебе чекає щастя, тому що такі розклади люблять жінки і дивляться їх 10, 20, 30 років, або що він повернеться, то ні, я не скажу це тобі. І я розумію, що цим я можу тебе розізлити, але моя мета дійсно повернути тебе до себе. Тому в мене є система Ханна Код, я можу твій код душі розкласти по поличкам. І я закликаю вас жити за своїм кодом душі, а не трансформуватися. Не ставати такою, як я, бо у мене свої коди, а у вас зовсім інші. Але навіть не це важливо, ви можете не заказувати коди душі, амулетні коди. Ви можете бути в моєму потоці, і за рахунок того, що я спілкуюся вже на високих енергіях, ви теж почнете розщолкувати в своєму житті всі ті низькі енергії, матричні програми, які і живуть за рахунок вас. А ви є їх топливо, не більше, не менше. Добре, але дивимось ваше особисте життя. Ви зараз кажете, а чому ж ви тоді дивитесь, якщо не вірите? Я дивлюсь, тому що через Таро ми зараз подивимось насправді, що буде в марті, березні. Але я ще вам і скажу, за рахунок яких матричних програм, які є у вас, відбувається саме так. Бо коли ви перестаєте давати енергію матричній програмі і вибираєте себе, вибирати себе – це от так, як я відчуваю. От мені зараз погано, і я йду з того місця, де мені погано. Це вибирати себе.
Вибирати себе – це жити тут і зараз, розуміючи, що потім для дураков. Вибирати себе – це, хтось мені казав, от Воланд, да, казав, нічого не прохайте, прийдуть і самі дадуть. Так Воланд хто такий? Д'явол? Не слухайте, що він каже, навпаки. Вибирати себе – це транслювати те, чого ви хочете. Не примушувати, почуйте, людей робити, а транслювати. І якщо людина не чує вас, то вибирати себе, йти далі. Ох, ну тут що? Тут мені показують король Пентаклів. Король Пентаклів. Прямо от поспішає до вас. Це чоловік. І він тут двійка мечів. Він ніяк не може прийняти рішення стосовно вас. Якщо в вашому житті є чоловік, з яким ось такі невизначені відносини, тобто ви розумієте, що немає визначеності, і вам не здається, ні, жінці ніколи не здається, так і є, то це про нього. Це може бути чоловік при грошах, який вміє заробляти. У кого це може бути ваш чоловік, бо король Пентаклів, з ким ви в стабільних, надійних стосунках, начебто. Або справді ви розписані, але ж ви розумієте, штамп – це матрична програма. Але я не кажу, що не треба штампів. Я якраз кажу про те, що так, треба виходити заміж і розписуватися, чому ні. Це потрібно більше чоловікові, ніж вам. Не можу зараз все пояснити. Тому давайте переходимо. І так, король Пентаклів. Я зараз все подивлюся, а потім він тут хоче прийняти рішення, але він ніяк не може його прийняти. Скажу вам більше, що він його і не прийме. Бо двійка мечів – це коли я не приймаю рішення. І у мене немає чіткості. Я наче хочу це, але хочу і інше, хочу бути з нею, але не хочу бути з нею. Тобто немає щось такого значущого, щоб перевісило в бік або прийняти рішення бути з вами, або рішення не бути з вами. Що тут ще про нього? Ну, він зараз про вас багато мріє, багато фантазує. А ну, чи знаєте ви цього чоловіка? Так, знаєте певний час, так. Знаєте. Але він не діє. Тут немає дії. Тут у нього на рівні поки що, от я б їй сказав це, а вона б мені відповіла це, от я б їй запропонував це, а що б тоді вона? Тобто мрій про мене мрій. Пам'ятаєте цю пісню Наталі Могилєвської? Пам'ятаю, тоді жила в Москві, приїжджала додому в Донецьку область. Вся така завжди напакована, гарно одягнена. Мій кот розкоші, багатства, який в моїй душі, він мене і завжди ввів до статків, бо мені було важливо це. І зараз важливо, звісно. Але я вже наїлася. І я пам'ятаю, як у мене були такі черевики із кожи поні. Так, і я зараз подумала, яким чином цю кожу взагалі брали, бо це теж важливо. Тоді не задумувалась. І я пам'ятаю, як я танцювала, і в мене завжди на одній нозі чомусь ламався каблук. Це все життя. І у мене тоді поламався каблук, я пам'ятаю, в ресторані ми танцювали. Я ходила з якоюсь дівчиною. Так от, багато мріє, фантазує про вас. І бачите, тут є імператор. Тобто він розуміє, що йому треба
не просто бути для вас королем Пентаклів, це вже історія, да. Ну, тут все ж таки більше показують знов-таки забезпеченого чоловіка або одруженого. Або начебто, да, чоловік, який бере за вас відповідальність. Тому що тут по ітозі він розуміє, що йому треба стати для вас імператором. Людиною, яка бере на себе відповідальність за вас. Але, тут, знаєте, тут, можливо, саме показують ту історію, яка у вас була з ним. Так? Що він вам розказував, що він буде імператором для вас, а насправді хитрість, обман, маніпуляції, недоговорювання, тобто бажання ніяким чином не бути для вас імператором. Да, якимось чином уникнути, вухо чихає, чи про мене згадую, уникнути цієї ролі в вашому житті. Тому тут навіть може бути таке, що ви думаєте, зараз я подивлюсь, ви думаєте про те, чи потрібен він вам. Давайте зараз так, давайте про цього чоловіка і перейдемо. Ну, давайте так. Що цей чоловік, король Пентаклів, думає про вас? Король Пентаклів. Він думає про вас, що ви король Пентаклів, що ви достатньо така в чоловічих енергіях. Так, він зараз, це він думає, знов-таки. Ніяким чином ви не повинні через те, що думає якийсь чоловік, міняти себе. Ні. Окей, він думає. Тут він взагалі закритий, до речі. Давайте так. А що ви думаєте про цього чоловіка, короля Пентаклів? Єрофант? Угу. Ну, ви думаєте про те, що він вам прийшов по долі. Ви зараз можете мені сказати, та ні, я такого навіть не думаю. Але ви можете навіть це не усвідомлювати. Окей, давайте поки цю ситуацію закриємо, перейдемо до особистого життя в березні місяці. Але давайте зроблю вам так ще. Яку матричну програму, яка є у вас, вам висвітлює цей чоловік? Бо ви ж розумієте, ви ж сама створили собі цього чоловіка для того, щоб самі собі сказати. Бо ми тут всі для самих себе розігруємо театр. І якщо ви хочете розіграти театр, той, який буде вам подобатись для самої себе, вам треба підняти свої енергії, да, до світових проходів. І в цьому вам допомагає амулетний код. Хто хоче більше інформації, в групу Telegram. Яку матричну програму він вам підсвічує? Дивіться, дуже цікаво. Цей чоловік вам підсвічує те, що вам потрібно відстоювати те, що у вас є. Бо ви іноді готові, да, коли на вас нападають, ваші особисті кордони хочуть трішечки, да, отак взяти, похитнути, то у вас є така здатність, що ви можете погодитись, да? Це от як рашисти. Забрали у нас Крим, що ви, дайте ще Донецьк і так далі. Да? Давайте зараз мир, давайте, да. А потім вони ще щось заберуть. Тобто це історія без кінця і без краю. То вам кажуть, не бійтеся. Дивіться, тут 6 мечів, а у вас 1. Але вам кажуть, не бійтеся, захищайте те, що належить вам. Ви щось же вибрали для себе в цьому житті, якісь певні особисті кордони, і ви заплатили за них. Ви вийшли переможцею в тому досвіді, який ви пройшли.
І ні в якому разі не дозволяйте нікому, як би це не було страшно, як би вам не здавалося, да, що це, неможливо відстояти повністю свої особисті. Ні, відстоюйте. Що таке особисті кордони? Це як зі мною можна, а як зі мною не можна. І як зі мною можна зі мною тільки так, як хочу я. А я хочу вибирати себе. І це не про егоїзм. Це про те, що, наприклад, якщо чоловік займається газлайтингом, да, там по типу, ой, да ну що там твоя робота, що там ти? Написала текстик, ой, да що там, дівчата? І це на перших порах. Ні. У вас повинно після спілкування з чоловіком виростати крилля, самооцінка повинна зашкалювати так, що начебто ви міс Всесвіту. Оце тоді той чоловік. Але коли ви відчуваєте, деякі з вас навіть не помічають цього, звісно, да, що, він шуткував. Але коли ви будете в моїй групі Telegram, скоро я відкрию закриту групу платну, ця група безплатна, то ви почнете все це бачити. І ви почнете зразу розуміти, що тут працює матрична програма, да, про те, що не може бути все отак, як ти хочеш. Ні, треба чимось поступитися. І краще поступитися собою. Треба ж бути хорошою дівчинкою, заслужити кохання, а потім це воздасться. От чули історію, там одна дівчина 10 років пристосовувалася до нього, а потім він тобі подарував їй машину Ауді. Те, що потім ця дівчина через рік захворіла на онкологію, про це вже не розказують. Розумієте? Тому він вам це підсвічує. Окей, і так, що вас очікує в березні? Навіть якщо ви зараз не розумієте, що я кажу, знов, прибуваючи в моєму потоці, поступово у вас почне все розпаковуватися. Я нікого не закликаю, у мене і так вистачає клієнток, але я бачаю свою місію в тому, щоб повернути жінок до себе, бо ви прекрасні. І так, що вас очікує в особистому житті в березні місяці? Витягую одну карту головну. Дивіться. 9 жезлів. Вам прийдеться і далі захищати те, що належить вам. Запам'ятайте це. Тобто, матрична програма ще не відіграна, але ви вже її бачите. І ви вже не тільки її бачите, але вже і розумієте, що тут треба вибрати себе. Тож, в березні місяці ви будете відстоювати все те, що належить вам. І це вже буде на рівні ще більш високому. Що ще очікую в березні місяці в особистому житті? Лицар чаш. Що? Ви будете отримувати повідомлення приємні. Це не будуть якісь такі конкретні кроки щодо конкретних дій, але це будуть якісь такі приємні сюрпризики. Написати красиве слово, красиве повідомлення. Тут лицар чаш. Тобто це коли, так, тобі подобається бути з цією людиною, і людина буде вам про це звітувати і буде говорити. Це може бути не одна людина, це може бути кілька людей, але знов-таки
В емоційному плані, так, ви будете отримувати повідомлення про те, що ви хвилюєте когось. Що ще? Угу. Що ще? Дивіться, тут далі продовжуються ситуації. Бачите, все ж таки ви війшли. І це добре, що ви війшли в цей етап, коли тут будуть недоговорювання, бажання вас обхитрити, зманіпулювати. Все це буде. Але першою стоїть карта, да, 9 жезлів. Оце ж про те, що в березні місяці ви вибираєте себе і ви стоїте на захисті того, що для вас є важливим. Якщо для вас важливе, щоб вам кожного місяця дарували квіти, то значить це важливе. І для цього не треба питати у Ханни, у мами: мама, чи правильно я думаю? Якщо у тебе це дійсно твоє бажання, почуйте, а, як правило, це ваше дійсне бажання, то ви це і транслюєте. Якщо ви розумієте, що ви хочете, щоб, там, не знаю, чоловік оплачував вам спортзал, от вам, розумієте, ці думки, от вони просто приходять. І вони приходять, от як, да, імпульс певний. Хтось мені дзвонить. І їх треба саме в той момент ловити, ці думки, і озвучувати. І знов таки, я тут не кажу про те, що ви кажете чоловіку: ти повинен мені оплачувати спортивний зал. Ні. Ви все кажете на рівні бажань. Ой, мені б так хотілося, мені було б так приємно, якби мої заняття спортом там оплачував ти. Ну, наприклад, да, я кажу. І все. Ви сказали і відпустили. Це не про те, якщо він в ту ж хвилину не відреагував, ви зразу, да, взяли меча і почали, да, махати. А ти чому це не зробив? Ні, вибирати себе – це значить транслювати те, чого ви хочете, але не примушувати нікого. І вибирати себе – це бути готовою кожну хвилину піти в інший бік з людиною, якщо ця людина не відповідає вашим стандартам. Це так. Так, давайте, що ще вас очікує в особистому житті в березні місяці. Тут все ж таки, знов, да, більше була предісторія того, що ми з вами дивилися з королем Пентаклів. Так, тут все, ви з ним таки свої особисті кордони вже відстояли. Березень вже сьогодні 10, то, звісно, нам розказують, да, трішки більше. І ви вже вирішили йти далі за своїми цілями. Це дуже круто. Давайте далі, вищі сили. Що далі очікує? Ну що? Так як ви відстоювали свої особисті кордони, тобто ви вибрали себе, і знов таки туди про спортзал. Звісно, що людина робить вибір не тільки спираючись на те, що там один спортзал, я загально кажу. Там є багато факторів, коли ти розумієш, що з цим чоловіком ти зраджуєш собі. Да? Так от, завдяки тому, що ви таки будете захищати свої особисті кордони, і сам факт того, що ви з ним не разом, ви пішли за своїми цілями по колісниці, йому треба буде зробити вибір. Так, між вами є кохання, є почуття, але ви дуже різні. Ну, тут все, що завгодно. Різний менталітет, різний вік, різні фінанси. Ну, щось є, якийсь третій фактор. У когось є, можливо, знов-таки хтось
що людям треба зробити цей вибір. І цей чоловік нарешті стане перед цим вибором. Вибирати це кохання чи ні. І, ну що і? У нього є до вас почуття, але як у лицаря, я вже казала, це не про те, що я король, я беру за тебе відповідальність. Це про те, що мені з тобою приємно спілкуватися, писати тобі, проводити час, але не більше і не менше. І тут кажуть про те, що прийняти рішення йому це важко. Він не зможе його прийняти. Двійка мечів. Він не зможе прийняти це рішення. І що далі? І що далі? Він розуміє, що ви королева пентаклів. Що ви жінка, з якою треба йти в стабільні, надійні стосунки. Що ви жінка, яка хоче певний статус. Але це те, що він вам не міг дати раніше. Тому тут хитрував, маніпулював і обманював. І... Ну що, тут дьявол, тут цей чоловік не був з вами щирий. Не був. Він переслідував свої цілі. Йому подобалось з вами спілкуватися і які там ще цілі, але це не були серйозними цілями, що все, я беру за тебе відповідальність. Це був такий легкий роман. І дьявол це показує. Так, і все, смерть. Відносини закінчені з ним. Все, знов про нього. Що все про нього і про нього. Закінчені. От зараз, коли я кажу, що вони закінчені, що ви відчуваєте всередині? Напишіть мені. Але після смерті бувають відносини, які будуються на зовсім іншому. Але не факт, що це про це. Не факт, це я вам розказую тим, хто вивчає Таро. Так що ж буде в березні? З ним вже зрозуміли. В березні в особистому житті у вас. Зараз я весь ряд вже вилажу. Ой, ну дуже круто буде. Карти не говорять конкретно, але карти, які випали, березень місяць буде для вас дуже доленосний. І знов кажу, це не тому, що по долі, це тому, що ви пішли в те, що почали захищати свої особисті кордони. Це про те, що ви не почали енергію віддавати матричній програмі, що мені треба пристосовуватися. І кожен раз, коли ви відчуваєте, що ваші кордони порушують, ви не вибираєте себе, говорячи ні, я пішла з цих відносин, а ви кожен раз залишаєтесь з цим чоловіком, але потім вам погано, і через це погано ви якби віддаєте енергію матричній програмі. Той програмі, що треба прилаштовуватись. Ви начебто прилаштовуєтесь, але і з відносинами не відбувається нічого гарного. І з вами не відбувається нічого гарного. І енергії немає ні на що, навіть на роботу. Я думаю, ви таке почували. Напишіть мені, коли іноді з'являється в житті твоєму чоловік, і ти до цього була успішна, а він з'явився і все. У тебе немає енергії, у тебе відносинах з ним не дуже, хоча ти і пристосовуєшся, і така вся, як треба. І грошей у тебе немає, бо нема на це енергії. А де вся енергія? В матричній програмі, яка говорить тобі, що пристосовуватися нормально, що треба пристосовуватися, або ти іншого не знайдеш, або тобі вже багато років, або у тебе багато дітей, мені 51, подивіться. Ви теж можете так і навіть краще. Так от, що буде? Ну, скажімо так, він, по-перше, рішення буде ще приймати довго, тобто він зразу його не прийме. У нього буде бажання зробити, прийняти це рішення, але поки що ні.
він почне головою розмірковувати і приймати рішення. Так він головою хоче прийняти рішення. Головою ми рішення не приймаємо, ми приймаємо серцем. І коли я кажу вам, ми приймаємо рішення серцем, любі мої, це про те, що, перш за все, любов до себе. Бо багато хто з вас думає, що приймаємо рішення серцем, це вибираємо той, хто в серці. А вам іноді здається, що він в серці. Ви його створили для себе, для того, щоб якраз повернути вас до свого серця. Так от, і що? Ну тут доленосна подія, аркан суд. Щось станеться, що таки, так? Все зміниться. От все зміниться. І щодо вас, ви тут прийдете в повний релакс, ви тут прийдете в повний спокій, в задоволення собою, своїм життям. І тут наступає після смерті аркан справедливість. Це про те, що все закінчується по справедливості. Подивіться, у вас в ряд 3 старших аркани. Колісниця. Ви йдете за своїм шляхом. Колісниця – це коли людина йде по своєму шляху, не озираючись на чоловіка в цій ситуації. Друге, смерть. Ви закінчуєте все, цей етап з ним. Ну, звісно, бо ви розумієте, що ваш шлях не перетинається з ним. Бо у вас одна ціль королева Пентаклів стати, а у нього ціль бути пажиком з вами. Розумієте? І тоді вступає гарна карта. Вступає справедливість. А в чому вона для вас програється в березні місяці? Справедливість в чому? Короче, ой, королева. Боже, я вже все. Туз чаш. Кохання прийде. Що за кохання? Королева чаш. Кохання. Прийде кохання, в якому ви будете коханою жінкою. Не кажуть. Так, і 9 пентаклів. Ви будете і в матеріальному плані задоволена. Тут, бачите, не кажуть з цим чоловіком чи з іншим. А хто цей чоловік буде? Туз чаш. З яким кохання спалахне. І знову, це взагалі. І з ким ви будете відчувати себе коханою жінкою. Так, 3 пентаклів. Тут буде прийняте рішення йти разом по стабільності і надійності. 3 пентаклів. Коли тут навіть може бути спільний бізнес з чоловіком. Так, ви можете познайомитись на цій ниві. Або ви приймете з чоловіком якийсь план практичний, безпосередньо щодо вашого майбутнього. Знов 9 пентаклів. Так, і гроші у вас будуть. Любі мої, чекаю всіх вас в моїй групі Telegram. Дякую вас за донати. Я дуже люблю їх. Дякую вас за підписки. І дякую вам за те, що ви є. Пам'ятайте, що ви достатні, щоб проявити в своєму житті все, чого ви хочете. І вам для цього дають достатньо енергії. Головне питання, яке ви повинні собі ставити, куди я віддаю цю енергію. І якщо ви не бачите здійснення ваших бажань, значить ця енергія йде на щось інше. Сьогодні я запишу відео про енергію, де розкажу, слідкуйте, як зберігати свою енергію, як її акумулювати в собі, для того, щоб вона йшла на здійснення всіх-всіх ваших бажань.